Національний банк заявляє про відсутність жодних реальних передумов для дестабілізації національної валюти. За словами заступника глави НБУ Олексія Ткаченка, курс долара 8.34-8.37 – це той курс, який склався внаслідок грудневих подій, коли почалися коментарі про нестабільність і можливе підвищення курсу долара. НБУ постійно відстежує ситуацію. Регулятор має всі можливості для підтримки стабільності курсу. Ринок сам здатний балансувати попит і пропозицію. А реальних передумов для девальвації гривні немає, наголошує заступник голови НБУ. Нагадаю, державний бюджет на 2014 рік розрахований з урахуванням курсу гривні на рівні 8,40-8,50 гривень за долар. На думку міжнародних аналітиків, стабільний курс гривні протримається аж до виборів президента України, запланованих у 2015 році.